Сьогодні в Миколаєві сталася пожежа в 9-поверховому будинку. Загинула жінка. 20 миколаївських громадських зупинків планують обладнати спеціальними табло, на яких буде відображатися інформація про рух пасажирського транспорту. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Геня Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. 30 листопада о 6:28 до служби порятунку 101 сусіди повідомили про пожежу на третьому поверсі 9-поверхового житлового будинку по вулиці Новобузько-Інгульського району Миколаєва. Про це повідомляє прес-служба головного управління ДСНС України Миколаївській області. На місце прибула два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України Миколаївській області. Під час розвідки пожежі знайшли у задимленій кімнаті тіло господарки 1955 року народження. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Залишена без нагляду запалена свічка. О 6:50 пожежу було локалізовано, о 7:05 ліквідовано на площі 10 квадратних метрів. Від ДСНС працювало 11 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. І члени Центральної виборчої комісії під час засідання підтримали норму закону, яка забороняє проведення виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, призначені на 23 грудня в областях, де введено воєнний стан. За проголосувало 12 чоловік. Я спеціально на початку сказала, що дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень, вона пряма. Вона означає заборону, вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Взагалі я не бачу великих проблем, тобто на даний момент дійсно згідно з законом, згідно зі статті 19, на території, де оголошено воєнний стан, не проводяться вибори будь-якого рівня, але, якщо казати, це вибори в ОТГ, це є місцеві вибори, тому як тільки військовий стан закінчиться, я вважаю, що Центральна виборча комісія ще раз збереться і повторно їх призначити, і я вважаю, що вони не будуть відкладені кудись у довгий ящик. Громади жили до цього якось, ну. Просто об'єднання, скажімо так, перенесеться, може, на 3, може, на 4 місяці. В цьому великої проблеми я не бачу. І 20 миколаївських громадських зупинки планують обладнати спеціальними табло, на яких буде відображатись інформація про рух пасажирського транспорту. Про це повідомляє прес-служба Миколаївської міськради. Проект пілотний. Міські служби з його допомогою хочуть протестувати роботу системи. Плануючи після налагодження всіх відповідних процесів, таких інформаційних табло по місту стане більше. Міська влада закуповує в лізинг 23 сучасних автобуси середньої міськості. Вони надійдуть до Миколаєва вже на початок 2019 року. Також міська влада працює над впровадженням електронного квитка в громадському транспорті. І в муніципальному виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв нагородили волонтерів Миколаївської області. Організатор – громадська організація, Миколаївська обласна організація волонтерів за підтримки обласної влади. Алла Воробйова – голова Миколаївської райдержадміністрації, перша керівниця державної установи, яка в Миколаїві отримала нагороду «Волонтер року». На посаді 5 років. Стільки ж займається волонтерською діяльністю. Нагороду отримала вперше. Номінація – кращий організатор волонтерського руху. Для мене це була несподіванка, тому що я взагалі якби вважаю, що я як посадова особа, державний службовець, голова райдержадміністрації, волонтерський рух, якби, це моя робота. Мені неодноразово доводилося звертатися до сільгосптоваровиробників Миколаївського району, до керівників промислових підприємств і до простих людей з проханням допомогти нашим військовим, нашим дітям, які хворіють, нашим малозабезпеченим людям, які потребують допомоги.
Її громадськість представила і переконувала нас, що вона за свої кошти допомагає. Тому що коли оргкомітет засідав, то я говорю, та голові адміністрації легко працювати. І нам представили матеріали, де вона сама із дітками, з багатодітною сім'єю, із пенсіонерами. Вона за свої кошти їм готує подарунки. І це організація ветеранська, волонтерська, її представили на нагороду. Це вперше, так. Конкурс «Кращий волонтер» проводять вшосте. Цьогоріч нагородили 50 волонтерів у 10 номінаціях. Волонтерська робота багатогранна, і ми вирішили, щоб якось систематизувати от по напрямкам і зацікавити. Це ж зацікавлення, положення розроблене, вони знають про це положення, номінації. Тому мета така, щоб більше залучити до волонтерської роботи, якби системно. 23-річний Андрій Скороход 7 років займається волонтерською діяльністю в Червоному Хресті. Став волонтером року у номінації «Охорона здоров'я». Ми впроваджуємо різні проекти щодо першої допомоги, щодо підвищення рівня освіти і знання студентів і взагалі населення нашого міста щодо небезпечних хвороб. Також займаємось розвитком волонтерства і такої інституції, як волонтерство в Україні та в Миколаївській області. Раїса Осадчук – голова Доманівської районної організації ветеранів війни та праці. З 2017 року допомагає воїнам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Збирає кошти та насилає бійцям необхідні речі – побутову хімію, продукти харчування, одяг. Ми дуже раді, що ми займаємося цією роботою. За цей рік нами направлено в зону АТО товарів на більше, ніж на 100 тисяч гривень. Ми займаємося також різними видами волонтерської роботи в районі. Волонтерів нагородили кубками та грамотами. На наступний рік організатори планують розглянути рішення про збільшення кількості номінацій. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед дітей до 11 років. Участь беруть спортсмени з 9 областей України. Головний суддя змагань Олена Безрукова говорить, Миколаїв щороку приймає чемпіонат України зі стрибків у воду у різних вікових категоріях. Таким чином ми розвиваємо, популяризуємо наш вид спорту у Миколаєві і загалом в Україні. Ми дуже раді, що нам випала така можливість проводити цей чемпіонат України у нас в Миколаєві. Після церемонії відкриття – 20 хвилин тренування. Протягом чемпіонату спортсмени змагатимуться у стрибках з метрового та триметрового трамплінів, а також з п'ятиметрової вишки. У перший день юнаки виконували стрибки з найбільшої висоти. Олена Безрукова розповідає, незважаючи на вік, спортсменам до снаги виконувати складні елементи навіть з 5-метрової висоти. Зараз рівень стрибків дуже підвищився, якби маленькі дітки виконують складні стрибки. У боротьбі за перемогу усіх випередив 11-річний Кирило Болюх з Києва. Для мене це велика честь – виступати на таких змаганнях. Так, я очікував, я знав, що я виграю. Але я засмутився через те, що я поганенько стрибав. Срібло виграв ще один киянин – Кирило Азаров. Третє призове місце виборов – Максим Мірза з Миколаєва. Спортсмен говорить, виступив не на 100% своїх можливостей. Деякі стрибки виходили, деякі – ні. Ну і стрибки, звичайно, легкого класу, вони, звичайно, виходили. Складні – таке. Загалом участь у чемпіонаті зі стрибків у воду беруть 84 спортсмени. Змагання триватимуть 3 дні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 17:00 із Вікторією Андрюшків. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.